все то пов'язано з тим, що ми маємо свій власний бюджет, ми є розпорядниками бюджета, тобто не потрібно зараз чекати згоди від Києва на виділення якихось 100 коштів. Все робиться рішенням сесії депутатів. І, на мою думку, то є ефективно. Вже, в принципі, добра традиція, що кожен з депутатів працює на благо свого города, на благо своїх виборців. В міській раді є політичні сили, є представники у вигляді фракцій і об'єднань. У нас діє фракція «Відродження». На даний момент має більшість з депутатів. І воно є досить ефективним. У нас ніколи не поставало такого, що та чи інша політична сила не хоче голосувати. Всі питання, які виносяться у нас на сесію, за чи проти, але голосують. За чи проти, але голосують, перед тим проходять комісійно. Тобто всі комісії їх опрацьовують. І на сесії у нас немає таких баталій, як проходять там на других сесіях районної ради. У нас все опрацьовується перед тим на комісії, які засідають по 2 години. Буває більше. Тобто і там всі такі питання вирішуються. А так як ми є місцеві, кожен з нас є місцевий, то у нас немає бачення, що ти від тої політичної сили чи від тої політичної сили. Всі ми працюємо на благо нашого міста. Тобто, якщо то питання стосується міста, такого немає, що там не голосують, треба більшість обрати. Всі позитивно вирішують ті питання. Депутат працювати в міську раду не тільки для свого округа, але перш за все для свого міста. Відповідно, вже і свій округ. Бо лише депутат із свого округу бачить ті проблеми наболівши на тому округі, ті питання, які можна вирішувати. Але основною цілею то кожного депутата, я впевнений на 100%, то є перш за все місто, в якому ми живемо. Тобто вже після того йдуть питання округу. Наскільки ефективним є місцеве самоврядування, щоб можна практично вирішувати важливі питання життєдіяльності, зокрема, города Виноградова? Щоб вирішувати такі питання, потрібно, щоб громади мали кошти. Не тільки задекларувати, що провести децентралізацію органів місцевого самоврядування, але потрібно і залишити дійсно кошти не на бумазі, а в реальності. Тому що без коштів місцеве самоврядування нічого не може зробити. Цього року більше є коштів і більше зроблено, але із підняттям мінімальної заробітної плати з 1 січня, що затверджено буде у бюджеті Верховною Радою на 2017 рік, я дуже боюся, що багато підприємців піде в тінь, і от як буде виконуватися бюджет на 2017 рік, буде під знаком питання. Тільки командою можна щось вирішувати. Один депутат не зробить нічого, якщо не будуть враховуватися його інтереси, якщо депутат всі не будуть голосувати, якщо не буде більшості в міській раді, тоді один депутат не може вирішити питання. А як ви дивитесь на питання об'єднання територіальних громад? Тобто Виноградів з ким ви бачите надалі? Виноградів я бачу самий, тому що якщо взяти прилеглі сільські ради, якщо приєднати їх, то ми знаємо, що всі сільські ради дотаційні, і то ляже тягарем на міську раду. Депутатство для вас – це задоволення, обуза, приємність працювати з людьми чи що? Це і задоволення, і приємність працювати з людьми. Я депутат міської ради вже 3-го скликання, і я люблю цю роботу. Я, можна сказати, що кожен день спілкуюся зі своїми виборцями. Якщо не так, то по телефону. Тепер я трошки зайнята, але субота, неділя у мене дуже на такі дні, де я багато часу віддаю в депутатській роботі. Є багато питань. Взагалом питання до законодавства України в цілому. На місцеве самоврядування делегують багато повноважень, зачастую ті повноваження не підкріплені жодними коштами. Тобто об'єм роботи збільшується, міської ради загалом виконувати ті завдання стає дедалі важче. Політика якось впливає на роботу, скажімо, депутатського корпусу Виноградівської міської ради, чи не впливає? Ви хоч із різних партій, чи єдині ви у прийнятті рішень? Я від політичної партії КМКС, партії Угорців України, однозначно впливає.
Загалом стараємося не акцентувати на політичній приналежності, але тим чи іншим чином, звичайно, впливає. Рішення приймаються більшістю, так працює демократія, так працює світ. Оці реформа, про яку ми з вами щойно почали говорити, місцевого самоврядування, місцевого самоуправління, як ви вважаєте, вона ефективна? Місцеве урядування, самоврядування працює. Чи вопреки, чи благодаря тому, швидше навпаки. Я не вважаю її ефективною. Користуючись нагодою, я би хотів поздравити жителів міста Виноградів з наступаючими святами, побажати всім добра, здоров'я, щастя, щастя вашим сім'ям і віри, віри в себе, в майбутнє Виноградове. Адкедеш ти війни, зюкедеш селюшу, як киванок мінденкінек, іштентів мегалдот, болдоб корачуні віннепекет, рюбе, егейшекбе, едютертешбе, нагодом болдог új évet, örömökben teli ünnepeket. Higgyenek magukba, higgyenek szőlősbe és Kárpátalja jövőjébe.